почнемо з загальних вражень. Ну, тобто, це була супер динамічна гра. Ну, нам дуже сподобалося, але все ж таки нерви. Нерви, інтрига до останньої секунди. Звісно, да, з такими суперниками завжди до останньої секунди гра розвивається. Доволен, що забив гол, але немного розстроєн, що на останній секунді пропустили неприємний гол. Стандарти допомагають Динамо відкривати рахунок, якщо проводити паралелі з грою з Вересом. Звісно, да, у нас ми високі, є багато високих ігроків, хорошої подачі. Чому цим не пользуватися? Почали дуже обережно, а потім якби швидкості зростали, і ми прийшли в фазу, що називається, мабуть, відкритого футболу. Звісно, повторюсь, з такими суперниками треба завжди починати хорошо. Зря дуже хороша команда. Ми готувалися, ми смотрели їх. І, в принципі, ми знали, як вони будуть грати, поэтому ми заслужено виграли. З нападниками «Зорі» тобі довелося добре попрацювати, да, там Крістіана можна згадати, коли він там виходив на ударні позиції. Да ні, да всі хороші ігроки, і Шахап, і Гладкий вийшов на заміну, але Хляр теж, поэтому кого-то виділяти особо не хочеться. Ваша головна задача була надійність все ж таки. Що сталося в пропущеному голі? Не знаю, будем смотреть такой эпизод. Я пошел встречать, дали пас мне между ног, и там пацаны не успели, забили. Неприятный гол, конечно, будем смотреть. Вот что сказал вам мистер? Повторюсь, он даже в больнице нам рассказывает, как играть, нас поддерживают, верят в нас, и мы играем ради него. Можливо, якби була трохи краща реалізація, то не так би це все нервово виглядало? Да, конечно, но мы команда, которая играет все время первым планом, и у нас создаются моменты. Надо чуть поработать над реализацией. Зоря довела, що вона буде боротися до останньої секунди. Це, власне, той гол престижу, який ними був організований. Да, Зоря останні пару років завжди давала бої нам, Шахтеру, і доказувала, що може боротися за перше і друге місце. Не говоря уже про третье. Останнє запитання. Оціни, будь ласка, готовність. Ви граєте зараз по два матчі на тиждень. Знову ж таки, в офіційних матчах це допомагає чи навпаки заважає? Так, це дуже сильно допомагає з такими командами, як ми грали на зборах. Ніца, Атлетик. Сейчас с Фенербахче играли. Это очень сильно придает уверенности. И думаю, мы это показываем с каждой игрой.